Куме, так. Куме Дмитре, хочу зізнатися вам у страшній таємниці. Кажіть. Ви знаєте, я люблю вишні. Ха-ха, що це таємниця? Я про вас це ще з дитинства знаю. О, саме про дитинство мова і піде. Справа в тому, що в дитинстві буває, вийду на город, а вздовж межі тако вишневий сад. Так. Але їсти ті вишні не можна, бо мама їх берегли на варення. То які ж вишні ви їли, куме? Ваші. О, та це ви в дитинстві були такою маленькою падлюкою, куме? Ну, то в дитинстві, зараз то я виріс і вже... став великою! Ні, перестав їсти вишні. Ну, якщо вже ви такий чесний, куме, то і я вам зізнаюся в чомусь. А, ну. Коли я був молодим, ще таким завзятим козаком, то ходив до своєї дівчини. А, це нормально. Але навіть з нею не цілувався, беріг її собі в дружини. Чекайте, а з ким ви цілувалися? З вашою. З вашою, куме, за вишні вам новим роком. Поїв всі вишні, з новим щастям. Ну, нічого, щастя. Давайте. Черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти ж мене старий діду на вулицю погулять, пусти ж мене старий діду на вулицю погулять. Thank you.
є чоловіки, котрі люблять футбол, а є чоловіки, котрі не дуже люблять футбол. Випадок. Чоловік повертається з відрядження, дзвінок у двері, а його дружина в цей час з тим чоловіком, котрий не любить футбол. Куди його подіти, заховалась за телевізор. Стоїть він у майці, в трусах. Чоловік законний приходить додому, вмикає телевізор, вболіває за футбол, кричить. Дружина на кухні чує, мертва тишина в хаті. Вона заходить, чоловік весь білий дивиться на телевізор. Вона каже, що сталося? Не повіриш, Шевченка вигнали з поля, через нашу квартиру пішов. Прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Щастя, добробуту, нового якогось почуття гарного. Ну і хотілося побажати всім шаленого кохання. З Новим роком! Ти казала, усереду буде ззаду і спереду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у четвер підем разом на брядбет. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Чорницю я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у суботу, підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Її нема, підманула, підвела. Знову сплю я, мені сниться, піді мною молодиця. Я мац-мац, вона є, а у мене. А зізнайтеся на мені, куме, чи любите ви музику? О-о-о, знаєте, як я люблю музику? Ну, як? Я навіть собі на телефона поставив такого рингтона, знаєте, романтичного такого, Рамштайн, духастміш. Куме, це що, українська етнічна музика, так? Ні, це сучасна німецька істерика. О, і що ж вам може подобатися в тій істериці, куме? Куме, там такі романтичні гітари. Вони коли починають тому драйвувати, то мене аж таку рвеш, таку тіпати починає. Тако мене, от так, куме, тихо, куме, послухайте мене. От я одного разу, куме, зробив сопілку. Ну? Сопілочку. Вам подобається сопілка? Подобається, але ви знаєте, сопілка якась мала, невиразна. До того ж я ніколи не бачив, щоб після концерту сопілку об сцену розбивали. Та розумієте, добре, зрозуміло все. А я коли ще знаєте, що зробив? Бандуру зробив я бандуру. Куми, як ви ставитеся до бандури? Що мене дістаєте? Я вам чітко дам зрозуміти, що я люблю гітару, причому рок-гітару. От. А чому ви, наприклад, ніколи не зробили рок-сопілку чи рок-бандуру? Тому що рок мені по цимбалах. Геніально! За мистецтво!